Ворог продовжує нищити нафтопереробну інфраструктуру в Україні. На вихідних під ракетні обстріли потрапили три НПЗ – Кременчуцький, Лисичанський та міні-завод у селі Губиниха, що на Дніпропетровщині. Також один газопереробний завод у Шебелинці Харківської області обстріляли з градів. То чи не спровокували нові атаки окупантів чергову паливну кризу? Зараз з нами на зв'язку наша журналістка Софія Норенко, яка розповість про ситуацію з пальним у Києві та Україні. Софія, вітаю, тобі слово. Олю, вітаю. Так, на вихідних росіяни продовжили нищити нафтопереробну інфраструктуру. Зокрема, це відбулося в Полтавській, Харківській, Луганській та Дніпропетровській областях. І якщо найбільше потерпіли саме той міні-завод в Дніпропетровській області, оскільки там були невеличкі запаси палива, але через них зайнялася масштабна пожежа, яку рятувальники ліквідували 4 дні. Також у ДСНС повідомили, що через це 3 людини загинуло, а 14 потерпіли. 8 із них зараз перебувають у лікарні. А от чи вплинуть ракетні удари на ситуацію з пальним по Дніпропетровщині, в цілому на ситуацію з паливом в Україні, давайте послухаємо. З цих останніх подій ми бачимо, що просто росіяни, вони хочуть вже просто знищити назавжди ту інфраструктуру, оскільки Кременчуг, він і так не працював. Шебелинський завод був зупинений ще наприкінці лютого, і тільки цей міні-НПЗ там виробляв пальне. І я думаю, що, в принципі, це буде мати наслідки для регіонального ринку, скажімо так, тому що то пальне, воно йшло здебільшого саме там Дніпропетровська, Запорізька, там частина Харківської області. І дійсно, частина водіїв на сході України вже відчули перебої з поставками пального. Зокрема, про це вони розповіли нашій журналістці в Дніпрі, що тепер їм потрібно щонайменше 1,5 години, аби заправитись, та й не на усіх АЗС зараз є паливо. І далі прошу пряму мову. По паливній карті заправляють по лімітам, скільки закидаємо, стільки заправляють. А чекати довго, я вже чекаю десь години півтори. Уже стало з бензином, з топливом. Черги більше. Тяжело заправитися стало. Приїхати где-нибудь на заправки, заправитися, довго стоїш. Два дні підряд я не успівав заправлятися, тому що закінчувалось топливо. Що ж стосується столиці, то тут ситуація краща, оскільки постачання пального відбувається із західних регіонів України, а то й з Європи. І, власне, нам сьогодні водії розповіли про те, що навпаки поліпшилося, стало пального більше, і в чергах вони тепер не проводять так багато часу, як це, наприклад, було у перші місяці війни. Давайте послухаємо. Я думаю, що покращилося, вже є, так. Мало, так. І очереди, бачите, які. А так уже наче покращилося. Мені кажется, покращилось. Тому що легше стало купити. Дизель є, газ. Газ взагалі в вільному доступі. З бензином так, трошки треба постояти. 7 хвилин десь. 6 хвилин 5 буду заїжджати. Тож сьогодні «Нафтогаз» повідомив, що він призупиняє нафтопереробну діяльність через постійні ворожі обстріли. А от чи вплине таке рішення «Нафтогазу», зокрема, на подальшу ситуацію з паливом, я вже розповім сьогодні у вечірньому сюжеті. Передаю тобі слово, Олю. Дякую, Софія. Софія Норенко, власне, їздила столицею, дізнавалася, яка ситуація на заправках. Чуємо про 7 хвилин у черзі. Справді, це покращення, але коли буде 30 секунд, це буде найкраще покращення. Дякую, Софія.